Вітаю в ефірі студія «Репортер». Радий бачити в нашій студії першого заступника голови Одеської облдержадміністрації пан Борис Волошенко на студії. Добрий вечір, пане Борисе. Зустрічаємося, певна річ, всі розуміють, з якої причини. Але от перше питання, воно таке людське. От для вас весь тиждень він як один такий день сурка, знаєте. Ви кожен день відповідаєте перед журналістами. Втома вже є, чи не до втоми, коли така ситуація, вже три тижні Одещина в червоній зоні і потрібно обов'язково інформувати населення? Ну, я думаю, як людина, то є втома така, але ця втома проходить, тому що знову ті самі задачі зранку і нема їх на кого перекладати. І зрозуміло, що це ще можливо не найтяжчі часи. Але ситуація дійсно важка, але, як і ви говорите, вона контрольована. Чи контрольована, да. Чи дійсно, ну, зрозуміло, що розслаблятися зарано, деякі наші співгромадяни, вони вже давно святкують, не зрозуміло що, але останні новини, будь ласка, від вас стосовно кисню, вакцинації та оснащення лікарень з перших вуст, як то кажуть. Ну, я хотів би сказати про те, що такі щоденні зрізи по певним індикаторам ситуації з захворюваністю, з вакцинацією та з киснем, ми щоденно оголошуємо в засобах масової інформації. Вони динамічні, на протязі дня змінюються, але сказати, якщо, наприклад, на 8 годину ранку, то можемо сказати про те, що у нас є на добу достатньо кисню. Минулої доби було в клініках, які займаються лікуванням ковіда, для хворих було направлено 2024 тонни кисню. І завезено було із-за меж Одеської області, це Курахівський комбінат, звідки привозять, 18 тонн кисню. І на сьогоднішній день в резервуарах, як і в танках, в циліндрах кріо знаходилось 25 тонн. Тобто завжди такий залишок є стратегічний, да, ну, да. Якщо там, що там. Да. Але ми знаємо і з ваших доповідей, і з доповідей пана мера міста Одеси, що штам такий в лапках цікавий, небезпечний, і він потребує значно більше кисню, ну, вдвічі чи втричі навіть. Чим, ну, це було там рік по тому. Так, да, є чим зрівнювати, да, цей час. Ну, от, наприклад, для того, щоб зрозуміти, яка ситуація, да, дали матеріали відносно тільки однієї компанії «Кріопром Газ Ізмаїл». Одеська інфекційна лікарня тільки з цього джерела з 15 жовтня по 3 листопада отримала 121 тонну кисню. По суті, мова йде, що це як виробничий процес. А загалом лікарні міста Одеси, за виключенням тих, які генерували самі кисень, за цей час, практично за 18 днів, поглинули 248 тонн кисню. Це щоб представити, який йде об'єм. Ну, головний лікар Світлана Яковлєвна інфекційної лікарні, в ту хвилю десь було 2,5 тонн кисню за добу. А зараз вже були дні, коли 7 було тонн за добу. Це вся ємність, яка в них є, вона за добу виходить. У них 3 кріоциліндра по 2 тонни, 1 кріоциліндр на тонну. І це тепер на добу. І тяжкі хворі, в основному категорія найтяжчих хворих – це за 70 років. І, на жаль, ця категорія складає і основну групу людей, яких не вдається вивести з тяжкого стану. На жаль, великий відсоток цих громадян, літніх, вони є нещеплені з різних причин. Ну, можемо це констатувати, повинні про це говорити. Але взагалі темпи щеплення після того, як особливо Одещину внесли до червоної зони, десь люди зрозуміли, що це відповідальний крок, не тільки крок щодо власного здоров'я, але здоров'я оточуючих. І ми можемо сказати, що десь в цифрах Одещина, ну, не пасе задніх вже точно. Ну так, там є закладені різні шаблони виміру. Якщо, наприклад, сказати такий шаблон по кількості, то 2 доби тому Одеса загалом було вакциновано вже мільйонною дозою. Вони розподілені так, що 450 тисяч це отримали
дві дози і 550 тисяч отримало першу дозу. І серед областей, які зайшли за мільйон, це місто Київ, Київська область, Дніпропетровська область, Харківська, Львівська і Одеська. Але якщо брати по темпам останніх днів, при тому, що вважають за необхідне зараз близько 350 тисяч на добу по Україні, то в цьому вимірі Одеса знаходиться зараз, була на передостанньому місці і за минулу добу піднялась там четверта знизу. І це мало. Ми зараз на цифрі 12-13 тисяч, а десь для таких темпів, для того, щоб зберегти населення від ураження вірусом, потрібно десь бути на цифрі 23 тисячі на добу. І що важливо знати, вибір вакцини є, дефіциту немає, і це абсолютно безкоштовно. Я теж не розумію деяких співгромадян, які зволікають часом. Ми бачимо ситуацію, важка ситуація в лікарнях. Так, навіть якщо ситуація з киснем контрольована, кисень не вилікує. Да. Тут є певні такі, ну скажімо, ілюзії. Да? Ну, наприклад, країна, яка демонструє зараз самі високі цифри, Сполучені Штати Америки, вона забезпечена киснем, але це не дає змоги протистояти тяжким наслідкам цієї хвороби, і там були високі втрати, понад 1000 чоловік за добу. І це характеристика самого захворювання, яке досить швидко в умовах, коли є супутня патологія, то швидко наростає поліорганна недостатність, з якої лікарі поки що не можуть вивести людину. І цей тяжкий крест, він по всьому світу, ті випадки, які є, то це не було таке, щоб, наприклад, кисень – це умова, створює, яка без нормального функціонування клітини, якій потрібна певна там кількість кисню, вона не зможе створити, ефективно не може працювати імунна система. І тут такий циркулюс вітіозус. Якщо немає достатньо кисню, то не буде працювати імунна система по синтезу антитіл. А для того, щоб це відбувалося, потрібно підняти рівень забезпечення оксигенації тканей. Якщо цього не виконувати, то не буде тоді. Організм бореться сам з цією хворобою. Мені здається, вчора вийшла перша стаття про те, що Великобританія почала випробування ліків, які називаються вже проти ковід. Лагевріо вони назвали в інтерпретації Британії. Цей препарат зараз почав випробування, то він має пряме противірусне призначення проти ковіду. Але між тим, що буде проведені дослідження, потім вони будуть вивчатися, потім, якщо це позитивно, будемо бажати, щоб це було так, запустити виробництво, то це декілька років. Це не зможе бути. В самому оптимальному варіанті такий препарат, якщо все буде так гаразд, то він з'явиться десь друга половина 2022 року. Але ми до цього часу повинні імунізувати населення України, Одеської області, вийти з цього піке. Є певні, ну, так, щоб не було все погано, да? Ну, по-перше, ми сказали про те, що вже мільйон громадян, як би ми не казали, але мільйон щеплень відбулось в Одеській області. Ми бачимо зменшення кількості лабораторних підтверджених випадків ковіду. У нас була цифра вже 2300, то зараз ми на цифрі 1648 за добу. Ну, на менше, на відсоток, але кількість завантаженість ліжок вчора була 77, сьогодні 76%. Збільшується кількість і зменшується кількість виїздів з швидкої. Наприклад, кількість обслідовлених з підозрою на добу була 115, за цю добу 78. Виїздів на пневмонію було 219, за цю добу 88. Тобто є динамічні ознаки, перші того, що ситуація не наростає, певним видом стабілізується, є деякий спад. І нарощувати по цьому потрібно. Єдина цифра, яку ми чекаємо, це нарощування вакцинації. Також живемо не майбутнім, живемо сьогоденням, тому що це важливо. І останні тижні в Одесі проходять під знаком рейдів, перевірок продовольчих ринків, торговельних центрів, ресторанів, кафе, громадського транспорту. Які такі загальні враження
чи відповідальні наші співгромадяни, не тільки підприємці, бізнесмени, а й ті, хто користується, чи є спроба все ж таки десь, ну, відверто кажучи, надурити систему. На жаль, є і такі приклади. Ось які такі останні новини. Ну, я можу сказати, поділитися своїми особисто думками. Я вважаю, що зараз населення області і міста Одеси зрозуміли, і це з багатьох джерел інформаційних йшло про те, що це пандемія нещеплених людей. І умови створюються для тих, хто пройшов щеплення, у кого є ковід-сертифікат, що ці люди повинні жити звичайним життям. При тому, що вони не застраховані від того, що в них буде, вони можуть стати переносчиками, до них також цепляється вірус, але це засторога від середньої та тяжкої ступені, а в випадках, коли це літні люди, то це засторога від того, щоб не втратити життя. Тому можу сказати, що ми зараз фіксуємо в багатьох випадках при тому, що групи, які виїздять, вони не знають за декілька хвилин тільки до виїздів, повідомляють, куди вони виїздять, то там ситуація така, що ми бачимо відповідність тим положенням Кабміну, які дозволяє працювати тим, у кого є у персонала відповідні сертифікати. І це створює умови для тих, хто приходить, щоб вони були впевнені, що це відповідальні особи в ресторані, в торгових центрах, в транспорті. А ті випадки, які зараз фіксує Держпродспоживслужба і поліція, вони є загалом кількість протоколів, яку називають там за цей час декілька тисяч по області. Але ці речі, які корелюються, коригуються. Зараз немає ситуації підробок, які були виявлені попередньо, і всі розуміють суровість, яка законом буде обумовлена по відношенню тим, хто втягся в таку справу. То зараз вважаю, що в цьому режимі ситуація знаходиться на етапі стабільності і довіри до тих, хто відкрив свої заклади. Ну, це зрозумілий такий шлях, тому що ми пам'ятаємо, як минулого року дуже багато було таких претензій, скарг на те, що вбиваєте бізнес, не даєте працювати. Так ось, панове, виконуєте умови і працюйте. Да. Зараз є вибір. Хочеш працювати, хочеш годувати сім'ю, виконуй. Ну, такі правила, вони не людожерські, вони навіть людські, навіть навпаки. Тому я вважаю, що у нашого бізнесу зараз є шанс, ну, не говорити про те, що там десь ущемляють, десь притискають, утискають і зменшують там права на роботу, на те, щоб там годувати родину. Це теж важливий такий момент. Ми говоримо також, про кисень проговорили, про вакцинацію проговорили, окрема тема оснащення лікарень, але не новітньою устаткуванням, мене не це цікавить, кадри. Кадри вирішують все. Це така наболіла тематика, ми знаємо, що люди працюють через неможу, як в області, так і в містах. Поділіться інформацією, пане Борисе, якщо можливо, так, ми розуміємо, що людям важко, людям потрібно якесь заохочення і впевненість в завтрашньому дні. Я мушу сказати про те, що ситуація змінилася відносно вимог. Якщо першочергові вимоги були, що для ковідного пакету потрібно було 4 бригади анестезіологів, реаніматологів, то не вдавалося скомплектувати так лікарні, щоб це був склад, який би був в цій лікарні в наявності. Тому у нас було прохання змінити позицію, дозволити, щоб було сумісництво. Тоді з'явилася додаткова можливість, і ми зараз завдяки сумісництву перекрили всі 27 лікарень, які працюють, там є сумісники. Якби їх не було, то не було б 27 лікарень. Не було б 27 лікарень, була б велика, ми б казали сьогодні не про 76% завантаженості, а були б близько біля сотні. А в нас були випадки, коли в лікарні було більше сотні. Тому можемо сказати таким чином, що з Міністерством охорони здоров'я вони йдуть на ті компроміси допустимі, щоб не страдав лікувальний процес. І таким чином дефіцит кадрів, який є, дозволити сумісництво. Ну, важка ситуація складається з середнім медицинським персоналом. Ми весь час, коли зустрічаємось і ведемо розмову про
протидію ковіду, ми повертаємося до того, що система охорони здоров'я була змінена за останні роки. Ми вже констатуємо, що це відбувся перший етап. Там були різні точки зору відносно того, що була інша система. В цій іншій системі здається багатьом, що вона була ефективною. Але час іде, є приклади того, як працюють системи за кордоном. І вже було закріплено зміна і з'явилася нова ключова фігура первинної ланки – це сімейний лікар. І ми можемо сказати про те, що за цей час не відбулося такої поєднання зацікавленості лікаря в тому, що ці пацієнти, які записали декларацію, що він всеціло віддається цьому. Тому що і самі сімейні лікарі – це ще також категорія, яка тільки формується. Да, більша частина з них – це колишні дільничі лікарі. Але у сімейного лікаря теоретично закладались зовсім інші особливості його роботи, прив'язаність до конкретних сімей, до кожної особи. Але коли з'явилася ситуація з пандемією, ми побачили, що ця ланка не працює так, як вона була теоретично закладена. Я багато разів зустрічався в різних куточках Одеської області, коли сімейні лікарі не дзвонили своїм пацієнтам, вони чекають, що вони самі прийдуть, що вони самі щось прочитають. Але якщо не працює системна ланка, то її роботу починають виконувати інші. І починається не робота системи, а порушення самої системи. І займаються цим органи влади, займаються цим лідери суспільних думок і так далі. А якщо брати закладені в підвалинах цієї системи, то сімейний лікар повинен більше всього опікатися за ту категорію своїх пацієнтів, декілька разів з ними за цей час провести консультації, виділити серед них. Ми, коли з вами спілкувались попередньо, ми завжди говорили, що ми не агітуємо людей йти вакцинуватись. Ми агітуємо людей йти до сімейного лікаря, отримати консультацію, що в цей час він конкретно повинен робити. І лікар, подивившись його історію хвороби, знаючи, який в нього там профіль імунологічний, дасть йому відповідні рекомендації. В багатьох випадках це буде рекомендація вакцинуватись. І там пацієнт може спитати, що мені, коронавак, модерна, астразенека і так далі. А вони один одного питають, або ще когось, а ви чим щепились? А такою людиною, яка дає такі консультації, повинен бути сімейний лікар. Загалом по Одеській області 939 сімейних лікарів, при тому, що дефіцити 335 ставок. І вона ще не укомплектована, ця категорія. І тому люди, які не війшли в цю систему, вони тоді починають розшукувати, де б знайти той канал доступу інформації, з ким проконсультуватись. І це ці вади є в цілому в багатьох областях України. І наша задача максимально швидко вирішити так, щоб ця система була на цьому етапі, відповідала тому задуму попередньому, який був закладений в організацію цієї роботи. Але ж потрібно не те, що звертатися, не просто звертатися до сімейного лікаря, а бути впевненим, що саме цей лікар, він допоможе. Бути впевненим в його, що він фахівець. Іноді, я не кажу про всіх, я дуже вдячний тим лікарям, іноді складається думка, що не всі лікарі тягнуть саме з точки зору своїх знань. Ну, у мене є така думка, можливо, я помиляюся, але хотілося б, щоб майже 100% лікарів, сімейних лікарів, не тільки були справжніми професіоналами, які би радили корисні речі. Ну, можливо, я десь помиляюся, але таке трапляється, пане Варисе. Не буду там наговорювати на наших лікарів, але хочу, щоб вони відповідали нашим очікуванням. Так, я думаю, що я частково згоден з вашою точкою зору. Вона пов'язана з тим, що за останні роки змінилося відношення молоді до професії лікаря. І якщо вона була високо шанована в суспільстві, і ми знаємо і вірші, і пісні про лікарів, про людей в білих халатах, то потім відбулося інший перекос, молодь пішла в інші напрямки, і порушені були школи, традиції, які були. Ну, одна із кращих шкіл така вважалася радянська школа лікарів. Вона була викликана історією, і були багато якихось погрішностей в тій системі, яка була раніше, про яку порівнюють з теперішнім часом демократичного суспільства, капіталістичного укладу економіки. Але, можливо, були втрачені певні ознаки от того гуманізму високого, який був
у лікарів. А зараз це все змінюється, як змінюється в суспільстві і наші лікарі стають частиною системи. Але кращі лікарі, на жаль, багато з них працюють за кордоном. Це є проблема. І цю проблему бачить керівництво країни, тому на фоні ковіду шукає додаткові в умовах складної економічної ситуації в країні, вишукуються кошти. На жаль, вони не завжди доходять, і була відповідна критика з боку президента, коли в Одесі був конгрес, коли він сказав про те, що найближчим часом компенсувати ті недоліки, які виникли по забезпеченню фінансового за вересень і жовтень. І ця робота зараз проводиться для того, щоб не було заборгованості з боку держави перед лікарями. Що це створює один із моментів негативного відношення до професії, очікувань і бажання тоді знайти там, де стабільно оплачується робота лікаря. Ну, будемо чекати дарних новин, пане Борисе. Дякую за розмову, відверту розмову. Будемо жати здоров'я всім нашим співгромадянам. Хто ще не щепився, обов'язково проконсультуйтесь у лікаря і зробіть правильний вибір. Вибір, напевно, буде в пользу щеплення, тому що ми багато говорили в цій студії, що протипоказань відверто мінімум. Да. Вони є, але це мінімум. І бережіть себе. Будемо зустрічатися. Обов'язково раді, що йдете на контакт. Сил вам, терпіння, успіхів вам, вашим колегам, вашому нелегкому труді. Дякую, пане Борисе. Дякую. Залишайся на телеканалі «Репортер». З вами був Віталій Хемій. До наступних зустрічей в ефірі.